Ми тут вам знімаємо відео огляд породи, а у нас там дрилюють хлопці, роблять. Ви бачите, да? Ви чуєте це. Ну нічого, буває таке. Да, у нас масштабування школи, нам добудовують щось і заважають нам знімати ролик для вас. Все, дивіться, лайфстайл. Друзі, всіх вітаємо в школі для собачок Дред. Сьогодні дуже цікавий огляд такої породи, як мінібуль. Якщо ви хочете собі завести таку собаку, будь ласка, спочатку подивіться, зважте всі за і проти цієї породи. Тому що як ви купите цю породу, вам прийдеться з нею жити як мінімум від 10 до 15 років. Тому будьте уважніші до перегляду. І поки будете дивитися, якщо ви ще не купили цю собаку, то ви зможете змінити своє рішення в ту чи іншу сторону. А якщо вже купили, то дивіться про плюси цієї собачки. Якщо хочете виховану собаку, то звертайтеся до нашої школи, і ми обов'язково поможемо з навчанням. А якщо ви ще не купили цю собаку, то ви можете звернутися до нас, і ми допоможемо вам придбати таку собаку дуже гарної якості. Тому що ми 20 років займаємося собаками, і ми професіонали. В цьому ділі. Друзі, гарного перегляду! Усім привіт! Мене звуть Валерія, я інструктор школи для собак Дред, і сьогодні ми поговоримо про таку породу, як міні-бультер'єр, і я познайомлю вас з її представником Зефіром. Країна походження породи – Англія. Декілька бультер'єрів були вибірково виведені з початку 1800-х років для отримання породи мініатюрний бультер'єр. Спочатку цю породу пробували отримати, схрещуючи англійських бульдогів і білих тер'єрів. Такі спроби не увінчались успіхом. Більший буль виявився більш популярним, і відсутність інтересу до меншої за розміром собаки на початку 20-го століття призвело до того, що порода була вилучена з реєстру порід кінологічного клубу. На щастя, віддані своїй справі ентузіасти заводчі продовжили розводити собак цієї породи, і в 1938 році був створений клуб міні-бультер'єрів. Друзі, хочу ще додати коментар до дуже цікавої породи міні-бультер'єр. Дивіться, треба зрозуміти, що всі собаки, вони не схожі одна на одну. І ви, якщо будете вибирати собі друга чи товариша, краще звернутися до спеціалістів, вони поможуть це зробити. Чому? Тому що, як люди, вони теж різні. Треба, коли ви вибираєте, зрозуміть, яка собака для вас більш підходить, по яких параметрах ви будете вибирати собі собаку. Це дуже важливо. Чому? Тому що, якщо вам потрібна більш активна собака, ви плануєте з нею подорожувати і гуляти, а ви візьмете там третього типу собака, яка тільки лежить на дивані, вона нічим не займається, то вам буде важко з цією собакою подорожувати. А якщо ви людина неактивна, ви хочете почилити на дивані, подивитися телевізор, то якраз інша собака вам підходить, та, яка хоче теж більше відпочивати, вона не така активна, і вам треба зрозуміти, яка конкретно підходить для вас. Ми, коли шукаємо собаку, ми не просто кажемо, що от ми вам знайшли собаку, ось оберіть. Ми задаємо більше 50 питань власнику, він на них відповідає, а потім під нього ми підбираємо ту собаку, яка підійде конкретно йому. І це дуже важливо. Тому що якщо ви берете собаку не по своєму характеру, а те, що ви собі там нафантазували, у вас буде дисонанс. Ви такі, я мріяв, щоб вона лежала зі мною поруч, а вона активно розносить всю квартиру, бігає, носиться і не знаєш, як її вгамувати. А є інші, які власники спокійні, і собака спокійна, і вони себе дуже добре почувають. Є активні власники, активні собаки, і це будуть активні ігри, активне проводження часу на природі, на прогулянці, якісь тренування дуже цікаві та заряджені. Тому під вас підберемо собаку, але ви повинні розуміти, що якщо ми беремо, неважливо, це німецька овчарка чи той же міні-бультер'єр, то в них є багато різних типів собак. Це важливо. Якщо ви зрозумієте, який ваш тип і яка вам собака підходить, то у вас буде просто все ідеально. А ми це можемо допомогти. Звертайтеся до нашої школи, поможемо з вибором собачки, та, яка вам підходить, а не ту, яку ви хочете. Це дуже важливо, щоб потім не мучитися.
Порода мініатюрний бультер'єр, або як її ще називають міні-буль, відноситься до короткошерстих. Ці собаки є різновидом бультер'єра. Пропорції тіла і фізичні дані породи подібні до установок найближчого родича. Очі мають форму яблука, відсутня перехідна частина з носа до чола. Тіло тварини міцне, розріз очей трикутний. Вуха невеликого розміру, хвіст короткий і товстий. Забарвлення мінібулей буває білим з наявністю пігментації на голові або ж тигровим, коричневим чи чорним. Прийнято вважати, що бультер'єри – це тварини досить небезпечні, більш того, непередбачувані та некеровані. Такий стереотип найімовірніше сформувався через те, що тварин використовували для собачих боїв. Або ж людей приводить в жах їх накачаний мускулистий вигляд. Багато з цих побоювань часто переноситься з великих бультер'єрів на мініатюрну породу. Але при правильному вихованні ці собаки відрізняються життєрадісним і дуже веселим характером, дисциплінованістю та врівноваженістю, без прояву будь-якої агресії до людини. Міні-бультер'єр – це тварина, яка не призначена для вольєрного утримання. Причина тому – її коротка шерсть і відсутність підшорстку. Внаслідок цього собака може застудитися в холодну пору року. А також з огляду на невеликі габарити цієї собачки, їх часто заводять власники квартир. Оскільки ці собаки досить невибагливі у догляді, набір заходів по догляду за ними є досить типовим і невеликим. Це періодична чистка вух і стрижка пазурів, вичесування відмерлого підшорстку і купання по мірі забруднення собачки. Міні-бультер'єр – це непроста собачка, яка вимагає великого терпіння і уваги з боку власника. Ці пси мають міцні, потужні щелепи. У тандемі з буквально вогняним темпераментом це може створити проблеми для оточуючих в разі неправильного виховання вашої тваринки. І хоча агресія до людей у цій цієї породи рідкість, проте при неправильному вихованні вона все-таки може виникнути. Маленький здоровань багато в чому унаслідував риси характеру стандартних бультер'єрів. Осляча впертість чергується з бажанням зайняти лідируючу позицію в родині. Щоб уникнути неприємних наслідків виховання, слід починати з першого ж дня, як собачка з'явилася в вашій оселі. Мініатюрний бультер'єр – собака за своїми характеристиками максимально схожа з стандартним представником даної породи. Відданість і оптимістичний характер допоможуть вам отримати чудового собаку-компаньйона, але тільки при правильному вихованні. Якщо господареві вдасться подолати природну впертість свого вихованця і зацікавити його у заняттях, ви отримаєте чудову собаку-компаньйона. З вами була інструктор школи для собак Дред Валерія. Зустрінемось в нових випусках. Друзі, ви подивились тільки що огляд цієї породи, і ви вже можете точно зрозуміти, ви її хочете собі придбати, чи якщо вона є, які плюси і мінуси ще є в цій собачці. Якщо є що додати, пишіть в коментарях. Якщо потрібна консультація, напишіть нам в приватне повідомлення чи перетелефонуйте по номеру телефону на екрані. Друзі, дякуємо вам за ваші вподобайки, коментарі та за те, що дивитеся наш канал. До зустрічі у слідуючих випусках. Дякуємо, що ви в нас є. І Україна обов'язково переможе.